Тож сьогодні у випуску інформаційно-аналітичної програми ПФЛ «Україна футбольна» ви побачите таке. Перша ліга, епіцентр перериває яскраву серію, Коркішко забиває чудогол. Перші успіхи Вірта, перші 50 тисяч ютуб-каналу ПФЛ. Друга ліга, у групі А «Скала» 19-11 повертається в лідерську гонку, Чернігів уперше програє. Ютуб-канал ПФЛ досяг позначки у 50 тисяч підписників виключно на органічному і якісному продукті змагань ПФЛ. І все це завдяки вам, шановні глядачі. Разом приймаємо вітання. А ось цього ігрового вікенду епіцентр вдома не виграв, перервавши яскраву чотириматчеву серію перемог. Зате Кудрівка виграла з фантастичним за виконанням голом Коркішка, щиро потішивши своїх справжніх вболівальників. У групі А другої ліги «Скала» 19-11 повертається в чемпіонську гонку, а «Колос-2» у меншості виграє матч туру у Чернігова. Про все це сьогодні у студії телеканалу «ДІВІ Спорт». Інформаційно-аналітичній програмі ПФЛ ми поговоримо зі знаним фахівцем Олегом Федорчуком. Олеже Вікторовичу, доброго дня. Доброго дня. Отже, ютуб-канал ПФЛ досягнув позначки у 50 тисяч підписників. І тут важливо вказати, що підписники у нашого каналу органічні, тобто не накручені, без використання будь-яких конкурсів чи чогось такого, розіграшів, футболок. Кілька років тому, завдяки дипломатичній, кропіткій роботі президента ПФЛ Олександра Каденка, було створено єдиний пул для того, щоб дійсно розвивати власний продукт. І матчі першої та другої ліг системно транслюються на ютуб-каналі ПФЛ. Є у нас огляди, вони оперативно виходять. Є у нас усі коментарі тренерів, є у нас достатньо ексклюзивів, топ-5 голів, сейви воротарів, публікуються все це оперативно і якісно. Олеже Вікторовичу, чи пам'ятаєте ви за свою велику тренерську кар'єру у змаганнях ПФЛ, як колись доводилося діставати відео для аналізу своїх матчів? Ну, скажу так, мене дуже тішить те, що зараз відбувається ПФЛ, тому що я багато років працюю в цій ниші, скажімо так, в другій, першій лізі. І ми в затінку завжди були, і ми такі провінційні. А зараз ми бачимо, що багато спеціалістів працює добрих, 7 тренерів, які працювали в прем'єр-лізі, зараз в першій лізі працюють, деякі працювали в Шахтарі. Той же Рибаконь, цей найдосвідчений тренер, працює в Дінамо, безсмертний і так далі. Це говорить про те, що ПФЛ в правильному напрямку рухається, і я дуже втішений цим. А чи пам'ятаєте ви, як ще кілька років тому, працюючи у змаганнях ПФЛ, доводилося діставати відео для аналізу своїх же матчів? Я скажу так, як тренер, я дивився перед матчем 4 гри. І це було дуже тяжко достати ці 4 гри, тому що було мало інформації. Я заздрю такою білою заздрістю цим тренерам молодим, які зараз працюють, мають досить багато інформації про суперника. І якраз це, і ми бачимо, що наші тренери більш-менш розвиваються в правильному напрямку за счет цього. І я дуже радий, що ПФЛ на такому сучасному шляху і розвивається, і дає конкуренцію прем'єр-лізі. Тому що ми бачимо, що це сучасний контент, що це сучасний підхід до роботи. І я радий за керівництво ПФЛ. Дійсно, на ютуб-каналі можна багато дуже знайти про наші змагання. Чудово, що доєднався до нас спонсор, телеканал «ДІВІ Спорт», допомагає популяризувати, розвивати. До цього у нас були канали «Футбол 1», «Футбол 2», які також у прямому етері показували на телеканалах першу лігу. Це дійсно свідчить про те, що змагання ПФЛ – це досить серйозна і важлива структура в цілому, всій піраміді українського футболу. Тож, щодо власне матчів, то починаємо з Чернівців. Я переконаний, що нульова нічия на власному полі з командою, яка не виграє 3 тури поспіль, та ще й напередодні Дня міста – не найкращий результат для Буковини цього туру. Та епіцентр втратив очки, перервавши визначну домашню серію перемог.
Третього сезоні зустрічалися суперники. У національному кубку Буковина виграла завдяки голу Гірного. У чемпіонаті розійшлися миром 1-1. Нічию несподівано принесла і гра в Чернівцях. Уже в дебюті господарі створили кілька вбивчих моментів. Так, на 5-й хвилині Кольцов присунув суперника, а Гончарук просунувся через центр і смачно пробив поруч зі стійкою. Невдовзі Тищенко, замикаючи крос Морговського, головою запустив м'яча у поперечку. На 23-й хвилині після поперечного пасу Глущука Бойчук із вигідної позиції пробив вищі цілі. Перший тайм команди завершили безрезультатно. Після відпочинку чернівчани продовжили тиснути на ворота Кучерука, але ударам їхніх лідерів, зокрема Хамилюка, бракувало точності. У підсумку нульова нічия, яка аж ніяк не задовольнила амбітну Буковину. Дуже ми подякували зараз хлопцям, тому що для нас це важливе очко, тому що десь неудачно у нас був перше коло, тому я рахую, що ми сьогодні придбали це очко. По-перше, пользуясь нагодою, хочу привітати чернівчан. Я знаю, завтра день міста, і команда дуже хотіла перемогти і присвятити перемогу нашим болівальникам. На жаль, не вийшло. Що стосується ігри, такі матчі трапляються. У нас сьогодні було преимущество. Ми влаштовували тиск на команду суперника протягом всієї гри. До зустрічі на Хмельниччині Нива програла тричі поспіль і особливих ілюзій щодо побачення з епіцентром тернопільські вболівальники не робили. Бо кам'янчани потужно виступали вдома, маючи переможну серію з 4 матчів. Не дивно, що господарі почали з розуміння своєї переваги, проте не тільки не забили, а ще й примудрилися пропустити ранній гол. Козак вдало зіграв на перехопленні і запустив розрізну передачу на хід Сидуну. Орендований у Карпат форвард прорвався через центр і пробив повз голкіпера. 0-1. Підопічні Сергія Нагорняка одразу кинулися відіграватися. Після хорошого пасу Процєва Беженар бив під поперечку. Ниву виручив Ольховий. Далі Кристін запустив м'яча над воротами, а ще його удар перервав воротар. Атаки широким фронтом епіцентра принесли результат лише по перерві. На 64-й хвилині перепасовку п'ятками влаштували Кристін і Бендера. Останній протиснувся на Ольхового та в падінні пробив повз нього 1-1. Ось тут би здавалося господарям додати швидкості та посилити тиск, щоб розвинути успіх. Але не пішла гра навіть у найкращого бомбардира чемпіонату Кравчука. Гості відстояли важливу нічию. Це перше очко Юрія Вірта в якості головного тренера Ниви. Не вистачило, все дуже просто, забитого голу. Моменти для цього були. Не вистачає нам трошки майстерності, не вистачає останнього пасу, сьогодні не йшло, розумієте. Кудись спішили дуже, десь, розумієте, тут треба спокій в таких моментах. Трошки емоції перебрали свої хлопці. Так що можна, не вистачило голу, то що там другий тайм, тотальна перевага, там і перший. Це таке, розумієте, за перевагу не дають очки, треба забивати голи. Задоволений грою, я можу сказати і результатом. Як кажуть, не треба гнівити Бога, тому що епіцентр дуже добре виглядав в другому таймі. І мали ряд таких опасних моментів. Але якщо в цілому, я думаю, що сьогодні закономірна нічия. І дві команди точно хотіли перемогти. Можна сказати, і грали би середини поля, атака на атаку. Тож, пане Олеже, Буковина втретє в сезоні не змогла забити. Взагалі, якщо брати лідерів, то у чернівчан найгірша атака. Усього 6 голів у 8 матчах. Дивно, бо в міжсезоння команда посилилася кваліфікованими виконавцями. Той же Максим Гірний, Юрій Глущук. Погоджуєтеся, що щось потрібно з цим робити? Чи це взагалі тенденція така в українському? Буковина, скажімо так, трошки не допрацювала в плані атаці на трансферу. Тому там були об'єктивні причини, тому що був травмований там провідний гравець. Зараз він вже виходить на поле, у нього багато моментів Бойчук. Але структура добра гри, розуміння є, що потрібно. Цей матч я дивився і навіть з повторами, і 3-4 моменти 100% було в команди. Але не допрацювали форварди, в простих ситуаціях не влучали по воротам.
це говорить про те, що нервують, група атаки нервує, але ми знаємо досвідченого тренера. Я впевнений, що він здолає цю перешкоду і команда буде мати після зимового антракту буде кращий вигляд в атаці. Ну, ведемо належне тут Прикарпаттю. Футбольний фарт був, футбольний бог на боці команди з Івано-Франківська був у цьому матчі. І це нормально, кому до когось цей футбольний бог приходить. Там досвідчені захисники, і вони дуже жорстко грають, вратар дуже такий досвідчений. Тому група оборони у Прикарпаття така стабільна. І вони вміють грати від оборони, їм це вдається. І тому я, ну, Прикарпаття така бойова одиниця, яка може забрати очки у любого. Кожного сезону ми ждемо від Прикарпаття більш яскравого футболу, бачимо потенціал, бачимо, що команда практично не змінюється, точкові кадрові зміни, але ось поки що чогось трішечки не вистачає Прикарпаттю. А ось Юрій Вірт зумів зупинити епіцентр на його полі. І можемо говорити, що це вже тренерська нічия. Ну, вона не зовсім тренерська, тому що перевага була значна у епіцентра. Ну, але це прикра помилка захисників центральних, які дали змогу забити м'яч спочатку матчу. І команда трошки занервувала, було багато моментів, але такий знаковий футболіст, такою знаковою фамілією футболіст Бендера забив м'яч, дуже такий, ну, технічний футболіст, я за ним спостерігаю. Ну, якщо він панує свої психологічні такі проблемки, то він може вирости в доброго футболіста, дуже технічний футболіст, але і фамілія така для України непроста. Тому нічия, але рахую, що епіцентр втратив. А Вірт – це приход досвідченого тренера, він піднімає мотивацію, він піднімає дисципліну. І це буває так, і 3-4 гри команда завжди краще грає. Але Тернопіль до Вірта грав непогано. Я б не сказав, що Тернопіль виглядав. Там була серія непогана спочатку, але трошки присіла команда. Ну, ця гра дасть їм імпульс якийсь в розвитку. Мені здається, що у другому колі тернопільська Нива дійсно буде важливою бойовою одиницею у групі А. Ось давайте ці мої слова запам'ятаємо і в кінці вже осінньої частини сезону. Знаю амбіції тренера, тут двох варіантів не буде. Там і команда гарна, і тренер, зараз вони зійшлися. Я чомусь бачу, що вектор у них однаковий руху вперед. Агробізнес виграв усі 7 перших матчів на старті чемпіонату і з цим доробком приїхав до Ужгорода на матч з Металістом. Суперник непростий, омолоджена команда Аніщенка виграла 2 матчі поспіль і загалом із 6 останніх поєдинків програла лише один. А ось Маріуполь виходив на один із найважливіших матчів осені. Перемога над Металістом 19-25 допомогла б закріпитися їм у прохідній першій четвірці, звідки можна кваліфікуватися у групу чемпіонська. Що з цього вийшло у обох матчах? Давайте подивимося. Агробізнес, що видав надпотужний старт із 7 перемогами поспіль, минулий тур пропускав. І тому виникало закономірне запитання, чи не позначиться ця пауза на виграшній ході команди Олександра Чижевського. Матч в Ужгороді, де вимушено та тимчасово приймає своїх суперників Металіст, відповів, що ні, лідера не зупинити. Перший тайм складався ж ніяк не яскраво. Темп гри був середнім, загрози такими ж. У гостей можна згадати момент на 10-й хвилині із заблокованими пострілами Касімова та Толочка, а також накритим голкіпером ударом Гаврушка за хвилину. Однак після півгодини гри досвід і виняткова зіграність Агробізнесу таки далася в знаки. Подачу Волкова зі штрафного намагався замкнути Войтіховський, але в падінні з суперником не влучив, а м'яч потрапив до вільного Линя, який пробив під голкіпером. 0-1. Металіст міг відігратися в другому таймі. В забійний момент втратив Кайдалов, який отримав пас закидання від Багачинського. Опинився перед підківкою, проте банально не влучив у дальній кут. Отже, Агробізнес зберіг мінімальну перевагу. Це 8-ма з матяга волочистів. Усі, що цікаво, здобуті з різницею в один м'яч.
Важка гра була, тому що по одні мови такі, що було багато боротьби, і домоборств. Ми десь очікували, тому що зараз по такій погоді, коли за дні дощ падає, важко показати комбінаційний футбол. Але, слава Богу, футболісти виграли всі домоборства. Ми забили м'яч, зрозуміло, що десь там вижили за стандартом. Не можу сказати, щоб там перевага була, одначе нашої команди. Десь рівна гра була, нам до сьогодні більше пощастило. Ну, дуже прикро, що не змогли сьогодні здобути хоча б одне очко. Хоча, ну, якщо б грали весь матч, так як є другий тайм, хлопці грали, де, ну, практично повністю контролювали хід матчу. Да, може десь трошки спростили гру, але суперник великими силами стояв у обороні. Металіст 19-25, укомплектований найбільш статусними в першій лізі гравцями, перше коло відверто провалив. Із 24 очок команда Патріка Ван Леувена набрала менше половини. Виправляти ситуацію харків'яни взялися з перших хвилин матчу з Маріуполем. Один тільки Литвиненко тричі бив з різних позицій, а ще Чурко та Мавфента запускали м'яча вищі цілі. Атакувальне напирання господарів на 27-й хвилині перервав сигнал повітряної тривоги. Після відновлення гри команди обмінялися уколами. На удар Литвиненка відповів Зубков. Здавалося, попри велику активність, забитих м'ячів до перерви глядачі не побачать. Та іншої думки був Арі Моура. На 41-й хвилині Сидоров підключив бразильця, той пройшов Савіна та на виконання пробив у дальню дев'ятку. Без шансів для Караващенка. 1-0. Усі чекали від харків'ян продовження умовного бенкету, але цього не сталося. Натомість після перепочинку відзначилися маріупольці. Демченко підключив на правому фланзі Байдала, чий простріл прямо перед голкіпером замкнув Пантелейчук. 1-1. Підопічні Патріка Ван Леувена в чергове втрачати очки не бажали. Ніби старалися, ніби й моменти створювали. Зусиллями Чурка, Литвиненка та Пасіча, проте суперник вистояв. А металіст 19-25 з п'ятою нічиєю в активі став найбільш миролюбною командою сезону. Я думаю, що команда добре розпочала цю гру. До перерву через тривогу ми контролювали м'яч і за перші 24 хвилини створили кілька шансів відзначитися. Після паузи ми продовжували тримати гру під контролем, тримали м'яч, що вилилося у забитий гол. І після перерви ми контролювали гру, але одна контратака, у якій кілька наших футболістів не увімкнулися в пресинг ще на половині поля суперника, дала їм простір. Ми прогавили гравця за спиною, як результат – 1-1. Хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість грати в футбол і жити, наверное, саме головне, в вільній країні. Гра, дуже важка гра, дуже сильний суперник. В таких виграх без характера і без удачі, ну, тяжело набирати очки. Так що я дуже благодарен хлопцям за їхнє відношення до гри. Пане Олеже, друге коло агробізнес почав з гостьової перемоги над металістом. В активі команди Олександра Чижевського вже 8 звитяг із 8 матчів. Мені дуже приємно це констатувати. Це дійсно відкриття точно сезону, цей волочиський колектив. Можемо говорити про те, що дійсно агробізнес – претенденти на найвищі місця. Чи зуміють вони той темп витримати, який самі і задали? Ну, я з симпатією відношусь до цього клубу. Знаю, що президент патріотичний зараз на фронті. Тренер, який в мене грав, він дуже розсудливий, зважливий, професійний. Але в цій грі, це найтяжча гра, мабуть, за цей період, за цей сезон. І металіст виглядав дуже добре. Тільки на стандартному вони, як говорять, проспали. А потім металіст мав перевагу в кінцівці, і це тільки підківка, видатна гра підківки. Взагалі він відроджується трошки потроху. Він був дуже перспективний, він був юнацький збірник, молодіжних збірних.
А він зараз один із лідерів цієї команди, і його самовіддана гра на, скажімо, воротаря, плюс досвідчений, така зіграна оборона, і лідер команди Войцеховський, який все знімав на другому поверсі, привела до того, що команда виграла. І фактично це команда номер один до виходу, тому що ми знаємо по статистиці, якщо 75% команда набирає, то вона 90% 100% вже на першому місці. Йдеться зараз про те, що агробізнес ще має так само грати і в чемпіонській групі, куди так, він вже але там ногою. Вона вже не буде грати з тими командами, які виграла. І якщо так і далі піде, то їм треба тільки вигравати на своєму полі і все. Але знає амбіції, я знаю з розмов, що він хоче дуже посилити особливо групу атаки, тому що команда небагато забуває для лідера. І так, ми говорили, що кожна перемога з мінімальним рахунком. Всі 8 перемог з мінімальним. Інтер колись так грав, Приморінюся, 1-0, 8 підряд матчів було, чи 7, 1-0. Але це признак майстерності, якщо команда не пропускає багато матчів, це говорить про те, що збалансована команда. Але підсилення очевидне, і тренер взагалі підкреслює, і він не літає в цих небесах. Він дуже досвідчений гравець, найдовше всіх грав, мабуть, в Україні на високому рівні, і працює ефективно. І мені взагалі приємно спостерігати за його ростом. У нас є одна команда, яка втретє в сезоні, виграючи, все ж у підсумку втрачає перемогу. Це «Металіст 1925», команда, яка набрала 11 очок у 9 матчах. Це трохи більше, ніж 40% від усіх очок, які можна було заробити. Попередній показник для команди, що мріє, я би сказав, це посередній. Посередній показник для команди, скажу, що мріє провал. Про... Я більше скажу, це провал всього клубу. Менеджмента, який довів до такого стану, що команда не готова до сезону. І ми бачимо, що змінилось два дуже досвідчених тренера, а футболісти не можуть витримати два тайми. Вони, якщо ти уважно стежиш за ними, вони програють всі другі тайми практично. І в кінцівці завжди за суперником, хто б не грав. Я пам'ятаю, як Юкса їх перегравала в другому таймі. І мені здавалося, що з приходом команда буде трошки набирати, але дуже повільно. Набирає, але повільно. Ми бачимо, стаття вийшла недавно президента, що він довіряє. Це дуже добре, що довіряє. Але хотілося б, щоб такі футболісти з такими фінансовими можливостями і такими контрактами грала трошки краще. Не трошки краще, а краще. Тому результат закономірний, але... Це приклад для всіх, хто мріє грати на вищому щаблі, що просто самі по собі гравці не грають. Треба кропітлива робота, треба готуватись добре, все продумувати, тому що команда, маючи таких досвідчених гравців, не показує футбол. Ніхто не може зрозуміти, що насправді відбувається з цією командою, яку потрібно дійсно об'єднати і вести вперед зіркові футболісти. В будь-якому випадку харків'яни вже шості, їх чекає 7 непростих матчів до кінця осінньої частини сезону. Хрестоносці святкували день народження клубної академії та могли наздогнати за очками СК Полтава і очолити групу за додатковими показниками. Але Кудрівка поставила їм добрячу підніжку. А ось Вікторія і Діна зустрічалися не так давно у переносному матчі першого туру і тоді зіграли в нічию 1-1. Як було у матчі відповіді, давайте подивимося. За останні 10 днів це було друге побачення команд. 24 вересня в переносному матчі першого кола Дінас і Вікторія обмінялися забитими м'ячами. Зараз також була зафіксована нічия, але безгольова. Поздоровити переможного Олександра Рябоконя, який проводив 400-ту гру в якості головного тренера клубів першої ліги, вишгородським футболістам не вдалося, хоча вони старалися. Номінально господарями були сумчани, але приймали Дінас на його ж полі. Через безпекову ситуацію в Сумах Вікторія вимушена грати на виїзді. Про повернення додому поки не йдеться.
Вишгородці могли відкрити рахунок уже на 12-й хвилині після помилки Литвиненка. Та голкіпер Вікторії врешті виправився, потягнувши удар Новікова в притул. Сумчани відповіли пострілом Новотрясова над поперечиною. Після перерви команди не поспішали ризикувати. Було помітно, що для них краще синиця в руках, ніж вільний птах журавель. Тому й моментів, котрі прийнято називати гольовими, ані Дінас, ані Вікторія не створили. Нулі на табло стали справедливим підсумком цієї, мабуть, не найцікавішої гри. Дуже серйозний суперник, на мій погляд, одна з найкращих команд ліги. Збалансована. Тому нічия – це позитивний результат для нас. По змістовності, я думаю, що непогана гра була. От, мали територіальну перевагу, перевагу володіння м'ячем, але не гостро зіграли в атаки. Так що в таких іграх треба забивати. Ми цього не змогли зробити. Божевільний матч закриття 10-го туру. Юкса та Кудрівка влаштували справжню перестрілку із сімома забитими м'ячами. І це найрезультативніша гра сезону. І важливо, що вона тримала в напрузі глядачів з першої і до останньої хвилини. Уже на 7-й хвилині гості відкрили рахунок. Литовченко відірвався від Махнєва, обіграв Федотова і прострілив. Сторчоу забивав у порожні ворота 0-1. Далі більше. На 18-й хвилині Коркішко, отримавши передачу від Сторчоуса, з острого кута пробив ту. Точно в дальній верхній кут 0-2. Який же фантастичний шедевр. Господарі доволі швидко один гол відіграли. Після подачі Габріелі з кутового Казаков головою вразив ціль 1-2. Та вже за кілька хвилин футболісти Кудрівки повернули собі комфортну перевагу у 2 м'ячі. Голкіпер Федотов збив Потімкова і арбітр призначив 11-метровий. Коркішко ударом з позначки оформив дубль 1-3. Юкса зуміла зробити камбек після перерви. Синьогуб, що вийшов на заміну, вдало зіграв на добивання після пострілу Венді 2-3. На 64-й хвилині рахунок взагалі став нічийним 3-3. З 11-метрового, який арбітр призначив за гру рукою Гагуна, відзначився Венді. Нічия? Та де там? Кудрівка знайшла в собі сили, щоб вирвати перемогу цьому драматичному протистоянні. Легостаєв не вперше в сезоні виконав феноменальну роль Джокера. Цього разу обдарований нападник розстріляв ворота Федотова після того, як м'яч відскочив від Юзефовича 3-4. Юкса вперше в першій лізі пропустила 4, а Кудрівка також уперше стільки ж забила. Я вважаю, ну, в нас були дуже невдалі три гри проти проти Юкси. І сьогодні вдалося вирвати, то дуже зради, і команда теж рада, то дуже гарні емоції. Я дуже вдячний нашим хлопцям, які продемонстрували ту заряженість, яка була на протяжении цього циклу до підготовки до цього матчу. І ми грали дуже якісним суперником. І ми хотіли сьогодні грати в той футбол і перемогти іменно в той грі, яку демонстрував до цього суперник. Я хлопцям сказав роздягальні, якщо ми будемо починати грати ігри як другий тайм, то до нас питань буде, ну, не буде. А якщо ми починаємо одну, другу, третю гру, так, десь ми витягуємо ці ігри, а десь, як сьогодні, не витягнули цю гру. Тому результат на табло. Приймаємо цю поразку. Не знаю, в чому причина. Не дограли з гравцем, котрий завдавав удару, а потім нещасний випадок, тому що два відскоки спочатку від Юзефовича, потім від мене, і м'яч відскочив до нападника Кудрівки, який забив гол. В цьому трішки не фарт, але не дограли з гравцем, котрий завдавав удару, і це, напевно, призвело до голу. Пане Олеже, кудрівчани проявили вольові якості, показали домашні заготовки та вдале виконання стандартів, а ще в Баранова гарно зайшли заміни. Заслужено пана Василя Баранова визнали найкращим тренером туру за версією Всеукраїнського об'єднання тренерів. Так, я вважаю, що Баранов справляється зі своїми обов'язками, команда міняє, більш агресивно стала грати. І дисципліна стала краще, тому що ми пам'ятаємо, в першій грі були вилучення, теж картішка було вилучення, які такі неспортивні були моменти, багато емоцій було. А ця гра показала, це дербі київське, скажімо так, тому що багато футболістів знають друг друга. І гра була на одному диханні.
Я давно не пам'ятаю таких, щоб так грали в першій лізі. Красиві голи, багато було моментів, крім 7 забитих було ще 5-7 моментів. Тому команда грала. Мене це надихає, тому що перша ліга завжди була така трошки прісна, вона така більш на результат, багато боротьби. А тут такі майстерні футболісти, картішка чемпіон Європи з футболу, досвідчений, але його друге дихання, він грає, став грати на команду. Він трошки грав у мене, він був дуже егоцентричний, він на себе багато грав, а зараз він грає на команду, він лідер. І це мене дивує, але приємно дивує. Я дуже радий за нього, що він розкривається в такому віці, і він грає краще, ніж в 25. Це так, приклад для всіх. Ну дійсно, забити його м'яч – це просто якесь чудо, дивне. Я в прем'єр-лізі не бачив 2-3 сезони таких. Він направив, як любить Леоненко говорити, з точки в точку. Це зряче. Ці голи дуже цінують професійні футболісти, тому що коли футболіст хоче забити в дев'ятку і забиває, це дуже рідко, тому що більшість м'ячів забиває так. Ударив, попав, попав, не попав, і теж добре. Але це такий красень гол, я думаю, найкращий гол поки в цьому сезоні. Ще відзначу одного футболіста, Андрія Сторчоуса, який дійсно в цю фестивальну перемогу кудрівчан зробив дуже значний внесок. Цікаво, що минулого сезону Сторчоус грав саме під керівництвом Чирикала за дружбу. Чирикал зараз очолює саме Юксу. Зараз він забив у ворота команди, де дійсно півдесятка одноклубників грає Андрія Сторчоуса. В дебюті Андрій замкнув простріл Олексія Литовченка і ще відзначився гольовою на Каркішку. Я відмітив Литовченка. Перший м'яч був вирішальний. Він індивідуально дуже добре зіграв. Я його пам'ятаю, що з дитячого футболу. Він такий непростий. Непростий в команді. В побуті, так. Але він вміє грати, і коли він сконцентрований, він дуже націлений на удар, націлений на гру, і він ще принесе користь цій команді. Олексій Литовченко не підійшов лівому берегу, скажімо так, команді ВПЛ. Він якимось чином тренерському штабу Віталія Первака не підійшов, а зараз в Кудрівці він один із лідерів групи атаки. Поки що прем'єр-ліга – це не його рівень, але… Тобто прем'єр-ліга не його рівень, але перша ліга, він розкриється і буде корисним. І Старчоус – це гравець, який вміє атакувати, я його пам'ятаю по Кременю, він багато забивав, вирішальні голи, він такий, як говорять футболісти, з мозгами. Гадаю, що Чирикали Старчоус перекинулися словами після матчу. Пане Олеже, Вікторія в 4 останніх матчах здобула лише 3 очки. Нещодавно Олександр Шовковський говорив про те, що Динамо має проблеми, пов'язані з логістикою, багато треба їздити. Теж зараз можна сказати і про Вікторію. Вдома команда вже не грає. Так, Анатолію Безсмертному дуже важко, тому що я знаю, що він любить готувати команду таких ретельно. Але це такі обставини не дають йому, і ми бачимо, що команда просідає. Команда просідає, вона спочатку грала дуже яскравий футбол, а зараз є проблеми у команди з відновленням. Ну, я думаю, він справиться, тому що обойма у нього досвідчених гравців, є конкуренція. Але очків ці нічиї особливо його так позначаються на турнірній таблиці. Отже, друзі, 10-й тур у першій лізі позаду. Давайте ще раз подивимося, як зіграли команди, хто гратиме в 11-му турі, який стартує вже всередині цього тижня, тобто завтра, і проаналізуємо турнірну таблицю. Тож матчі 10-го туру у групі А першої ліги пройшли протягом одного ігрового дня 4 жовтня.
Буковина та Прикарпаття голів не забивали, 0-0 епіцентр. Зіграв у нічию з тернопільською Нивою 1-1, а Металіст у Ужгороді поступився Агробізнесу 0-1. Матчі 10-го туру у групі Б першої ліги прийшли протягом трьох ігрових днів. 3 жовтня зіграли Металіст 19-25 та Маріуполь, зіграли у нічию 1-1. 4 жовтня Вікторія зіграла у нічию так само з Діназом 0-0, а ось 5-го жовтня Юкса поступилася на стадіоні імені Віктора Баннікова Кудрівці з рахунком 3-4. Матч «Кремінь-Металург» перенесений на пізніший термін. Матчі 11-го туру пройдуть протягом 9 жовтня. Поділля зіграє із «Металістом», Прикарпаття прийматиме «Минай», а «Агробізнес» зіграє із «Буковиною». Це центральний матч усього туру. І матчі 11-го туру так само пройдуть протягом 3 ігрових днів. 8 жовтня Вікторія прийматиме «Металург», 9 жовтня «Металіст 19-25» зіграє із «Кременем». І ще 2 матчі пройдуть 10 жовтня. Полтава зіграє із «Юксою», ще один центральний матч 11-го туру у першій лізі, а «Дінас» прийме «Кудрівку». Щодо турнірної таблиці, то у групі А «Агробізнес» продовжує йти без втрат очок, 8 матчів, 24 очки. Епіцентр після 8 турів має 15 очок. Буковина після 8 турів має 14 очок. Минай та Тернопільська Нива унизу турнірної таблиці. Обидві команди мають по 5 очок. Щодо турнірної таблиці у групі Б, то Полтава на горі. Має вона 8 матчів і 20 очок. На один матч більше у Юкси, але 17 очок. І так само Кудрівка зіграла уже 9 матчів, має 13 очок. Знизу турнірної таблиці Кремінь після 7 турів у команди 4 очки. У групі А другої ліги центральний матч у Винниках переможця не визначив. Втратив очки і пробій, чим миттєво скористалися Полісся 2 і Скала 19-11. Лідер, а це Полісся 2, приймав третю команду групи А. Матч розпочався невдало для господарів. І захисник Самбора Ниви 2 Довбецький першим встиг на добивання і правою ногою пробив повз воротаря 0-1. Цей гол розлютив футболістів Полісся 2, і вони ще до перерви не тільки зрівняли рахунок, а й вийшли вперед. Забивали Караман та Брістріч. Відразу після перерви все той же Брістріч та Матіч довели рахунок до розгромного 4-1. Таким чином Полісся 2 стає одноосібним лідером групи А у другій лізі. Так, реалізація підвела. Ну і хочу привітати команду Житомир, Полісся з перемогою. Хороша команда, хороші гравці, інфраструктура дозволяє їй мати дуже великий запас хороших футболістів. Я думаю, сьогодні був дуже важливий матч якраз таки в контексті вашого питання, тому що ми пробували попередні ігри. Так, ми перемагали, але в нас були певні проблеми. І сьогодні, на мою думку, ми зробили певний крок вперед. Те, про що ми говорили відносно попередніх ігор, те, що нам не вдавалося контролювати гру на протязі всього матчу, і це в першу чергу пов'язано з внутрішнім станом. Ми багато про це говорили. Мені здається, ми і тренерський склад, і гравці зрозуміли, що саме треба змінити. Непросте випробування очікувало на реверу 19-08, адже у гості приїхав один із фаворитів сезону. Пробій дуже вдало розпочав зустріч. Вже на другій хвилині Сікач увірвався до штрафної і потужним ударом влучив у дальній кут 0-1. Проте ще до перерви ревера 19-08 відігралася. Після передачі Шостака правою ногою повз голкіпера пробив Угринюк 1-1. У другому таймі голів не було. Таким чином пробій втрачає надважливі очки і відпускає у відрив своїх конкурентів за першу трійку. Ну, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми граємо у футбол. Що стосується ігри, получилося дербі Івано-Франківської області. Всі очікували цього матчу і це все перенеслося, напевно, і на футбольне поле. Бачите, дуже багато карточок, дуже багато було боротьби. У нас трошки були проблеми зі складом, у нас 8 футболістів хворих і виходили з того, що маємо. Хотів би лише подякувати нашим футболістам. Перш за все хочу подякувати Збройним силам України за те, що оберігають наш спокій і дають можливість займатися улюбленою справою. Сьогодні зустрічалися з дуже хорошою командою, яка по праву займає своє місце в верхній частині турнірної таблиці. Гра була важкою, багато боротьби. Але я думаю, що вболівальникам вона сподобалась, і сьогодні справді було, як анонсувалось, справжнє прикарпатське дербі.
Скала 19-11 нестабільно виступає в нинішньому сезоні. Гра проти головного аутсайдера була хорошою можливістю покращити своє турнірне становище. Уже на другій хвилині Ралюченко ударом у дальній кут відкрив рахунок 1-0. Він тримався аж до 74-ї хвилини, коли Цуркан метрів з 15 пробив повз голкіпера 2-0. Довів рахунок до розгромного Лісовик. Гості на це відповіли реалізованим пенальті Барсукова. Скала 19-11 знову виграє вдома під керівництвом Степана Матвієва. Там моментами дуже команда, як я вимагаю, вони робили те, що мали робити. Але все рівно ще до того ідеалу, якого би хотілося, щоб ми так грали постійно ті ігри, диктували, тобто грали з позиції першого номера, ще трошки далекувато. Але ми на шляху до того. Трохи не вистачило глибини складу. Ви ж бачили, що тренер Скали Матвієв мав змогу випустити гравців, які посилили гру. У нас ми гранчер, ми його притримали, він посилив гру. Інші два гравця, молоді хлопці, ще там 4-го і 1-7-го року. Скажімо так, ще не досвідчений, один тільки дебютував в цьому році. Вільхівці підходили до цього матчу в хорошому настрої, адже вони не програвали три тури поспіль. Проте серія без поразок для них завершилася в Ужгороді. Долю зустрічі вирішив епізод, який стався на 7-й хвилині. Вихід 1-1 реалізував Дмитро Коваленко. 1-0. Таким чином Ужгород обходить вільхівці і піднімається на 6-те місце у групі А. Хочемо подякувати Збройним силам України за можливість грати в футбол. Я рахую, що дербі вдалося для вболівальників. Я думаю, болівальники отримали задоволення. Сьогодні перемогла команда, я думаю, яка більше хотіла, на мій погляд. Сьогодні було справжнє закарпатське дербі. Я думаю, болівальники дістали задоволення. Я втратив багато мільйонних нервових клітин. Але я вважаю, що ми сьогодні виграли заслужено. Ми не забили безліч моментів. За гру я хлопцям просто кажу великий респект. Четверта команда групи А приймала другу. Суперники до цього туру мали по 16 очок. У середині першого тайму «Рух-2» відкрив рахунок. М'яч до свого активу записав Сергій Панченко. Проте досить швидко футболісти «Куликів-Білки» відігралися. Захисники «Руха-2» на дальній стійці не встежили за Микитою Шарабурою, який переправив м'яча у сітку. 1-1. У другому таймі команди не забивали. Ми готувалися до серйозної гри, знали добре цього суперника, тому що так виходило по календарю, що вони грали завжди перед нами. З нашими майбутніми суперниками практично всі ігри їх бачили, розібрали і знали можливості кожного гравця, що гравця заміни, що гравця складу. Думаю, що трошки сьогодні нам не вистачило досвіду. В принципі, вийшов хороший поєдинок з сторони двох команд. Напевне, поправо команди знаходяться в верхній частині таблиці, ставлять певні перед собою завдання. Але в мене таке відчуття, що ми могли сьогодні перемогти, особливо це, якщо відштовхуватись від другого тайму. Олеже Вікторовичу, нещодавно ми говорили, що «Скалу-19-11» очолив Степан Матвієв. З цього часу він уже два матчі виграв, один раз програв. Матвієв має більше як 20 років тренерської кар'єри. Його команда зараз вривається у четвірку найкращих команд. Уже там дуже-дуже невеликий між ними різниця, між «Скалу-19-11» і першою четвіркою. У чому насамперед ви бачите зміни колективу «Істрия» під керівництвом досвідченого спеціаліста? Можливо, насамперед вдалося йому налаштувати дисципліну, адже команда там дійсно серйозна, завжди була останні два сезони точно. Тренер, який працював до Матвієва, говорив, що команда націлена на вихід в першу лігу, були амбіції, але не вистачало досвіду у Бесараба, Михайла Бесараба. А Матвієва я знаю добре, він і сам працював головним тренером, і дуже багато працював асистентом в прем'єр-лізі, в Єврокубках, і в деяких країнах, і в тому ж Казахстані, і в Азербайджані працював. У нього досвід такий, що мало у кого є в другій лізі такого досвіду. Тому він, звісно, підняв дисципліну, збалансував гру, і команда заграла трошки краще.
І я думаю, що ця команда буде з кожним туром набирати. Головне, що є у цих футболістів той керманич, який для них авторитет, і за ним вони йдуть, і ось уже результат ми бачимо. Це має значення для команди. Звісно. Тренер впевнений в своїй справі, і це надихає футболістів, і ця зв'язка, тренер, досвідчений, досвід тренера і молодість, і завзяття футболістів дають результат. А в групі Б другої ліги Вінницька Нива у епічному матчі нарешті здобула свою другу перемогу у сезоні. Творцями перемоги стали старожили команди Борячук та Артур Загорулько. Восьма команда групи Б приймала п'яту. Колектив із Тростянця від свого конкурента відставав всього на 3 очки. Гра розпочалася дуже добре для Локомотива. Після подачі з кутового Вакуленка ударом головою 9-ку пробив Тітаренко 0-1. На початку другого тайму Локомотив залишився в меншості, підвів свою команду Доброхотов. Проте реалізувати чисельну більшість і зрівняти рахунок Тростянець не зміг. Третя поспіль – перемога Локомотива. Багато коментувати не можна, але, знаєте, є, скажімо, такий негласний закон в футболі, якщо команда не загострює, команда не створює, дано виграти неможливо. Ми мали і чисельну перевагу, якусь, може, позиційну, особливо у другому таймі, але команда за всі там скільки, 95 хвилин, да, якщо не наносить ударів по воротам, немає загострення, немає агресії впереді, ну як можна якусь гру, навіть в нічого зіграти, чи навіть, я не кажу вже про виграти. Ми дуже налаштовувалися, бо це така була гра, ми десь рядом в турнірній таблиці, і суперник дуже непідступливий, і ми, в принципі, розібрали, ми знали, як грати, і, в принципі, хлопці виконали ту настанову, яку ми давали, тому грою в цілому задоволений. У Вінниці зустрічалися аутсайдери групи Б, проте матч вийшов на рівні топ-команд, щонайменше за інтригою. Нива до цього туру програла 6 матчів поспіль, а Металіст 19-25, друга команда – 4. У дебюті протистояння після передачі Обінаї у порожні ворота забив Карпізін – 0-1. Господарі мали можливість зрівняти рахунок, але свої моменти не реалізували, пропустили наприкінці тайму. Після подачі з кутового забив уже сам Обінає. У компенсований до першого тайму час Загорулько повернув інтригу в гру – 1-2. Всі основні події у матчі відбулися наприкінці другого тайму. Спочатку на 87-й хвилині капітан Ниви Борячук зрівняв рахунок, а 90 плюс 3-й хвилині після розіграшу кутового Загорулько приніс Ниві першу за 7 турів перемогу 3-2. Хочу подякувати вболівальникам, які прийшли сьогодні підтримати команду в такий складний час. Я їм дуже вдячний, вдячний команді, яка змогла перемогти сьогодні. Всім вдячний. Ну, мабуть, ми більше хотіли. І кінцівку якби дограли. От. То, що планували, ну, трошки ми десь не справились. Ну, треба було забити швидкий гол, але ми його, к сожалению, не знайшли. От. Возле наших ворот суперник реалізував. Ну, якби, смотря і аналізуючи команду суперника, ну, я розумів, що на 2 тайми їх не вистачить. Поганий результат. Програли. Я грою незадоволений, можна сказати, своїми хлопцями. Як вони грають в штрафні, як вони доігрують, як вони знову роблять дитячі помилки. Ми над цим працюємо, але воно щось не виходить. Вони не можуть догравати до кінця, десь зівають, можна сказати. Це був центральний матч туру, адже лідер групи Б приймав другу команду. До очного протистояння «Колос-2» та «Чернігів» ще не програвали у нинішньому чемпіонаті. Наприкінці першого тайму «Колос-2» залишився у меншості. Підвів свою команду Артем Недоля. Проте у середині другого тайму «Стандарт» допоміг підопічним Бондаренка у меншості відкрити рахунок. Після подачі з кутового розстріляв ворота досвідчений захисник Басов – 1-0. Таким чином, це перша поразка Чернігова, а «Колос-2» йде у відрив. Матч склався не так, як ми хотіли. Його з видалення трошки внесло корективи, але ну, перебудувалися, і структура гри була на протязі всіх там, скільки 60 хвилин після того, як видалили нас гравця, і хлопці виконували все те, що ми хотіли, не давали зон, не давали себе вскрити всередину. Ми дуже погано грали, коли залишились в більшості.
ми налаштовували в перерві на те, щоб ми уважніше грали при перехідних фазах, що ми розуміли, що будемо контролювати м'яч. Але все ж таки я вважаю, що якщо граєш більше тайму більшості, то потрібно створити більше гольових моментів. Їх якраз не вистачило, ну і, звичайно, забитих м'ячів. Олександрія 2 до цього туру не могла виграти два матчі поспіль. Проте у 9-му турі ця серія перервалася. Підопічні Бицюри вдома розгромили старожила другої ліги «Чайку». Наприкінці першого тайму Плакса та Романенко своїми результативними ударами відправили гостей у нокдаун. Всі питання про переможця були зняті на 57-й хвилині, коли Жадан довів рахунок до розгромного. Крапку у матчі поставив Базаєв, який реалізував пенальті 4-0. Гра була дуже важкою, напруженою, і наші хлопці, в частності я, дуже старались заради цієї перемоги. До першого голу було дуже-дуже важко, але потім хлопці відчули впевненість, і тому ми перемогли. Дуже важко коментувати цю гру, тому що я б розділив би, вона так вийшла, що розділилась на два тайми. Перший тайм був найкращий в нашому виконанні в цьому розіграші, а другий тайм вийшло так, що став найгіршим таймом в нашому виконанні. Важка гра, ми очікували, що вона буде важка. Дуже гарна команда, середній вік, там десь 25 років. Є хлопці дуже високі, там за 1.93 м, то ми очікували дуже важку гру. Вона так і воно так і вийшло, але по рахунку нібито хтось може подумати, що було навпаки. Перший тайм був дуже важкий, дуже багато гри було один в один, дуже багато було єдиноборств, підборів. І ті моменти, які ми створили, ми їх реалізували в першому таймі. Пане Олеже, Вінницька Нива цього туру нарешті перервала свою серію з 6 поспіль поразок. Чи можна говорити про те, що ця перемога стане рубіконом для Ниви і далі вінничани почнуть набирати очки? Чимось от ваша кар'єра, ви особисто, мені нагадуєте Юрія Ярошенка, який стоїть зараз на чолі Вінницької Ниви. Це мій друг і я дуже переживаю за його роботу, за його... Він вміє працювати, в Сумах дуже добре працював. І я його пам'ятаю, що коли він в академії в Маріуполі працював ефективно. Він такий досвідчений фахівець. І щось не, у нього спочатку не виходило, а ця гра показала, що є у них потенціал. І цей трилер, молода команда «Металіста» вже чекала, коли вони будуть святкувати перемогу в роздягальні, а тут за 3 хвилини 2 м'ячі на стандартних положеннях. Президент і Борячук, і два досвідчених гравця, які мають досвід і мають майстерність, і молоді футболісти не дограли. Мені їх трошки жалко, але Нива... хотіла більше, вона грала до кінця, і це завжди приємно бачити, що хлопці б'ються до кінця, до останньої секунди матчу, і фортуна їм допомогла. Для металіста 19-25, для цих молодих футболістів, ось цей результат, дійсно така наука, той досвід, який вони мають отримати, вони його отримали завдяки цьому матчу, дуже багато інформації. Це безцінний досвід. І я бачу, що металіст взагалі працює дуже перспективно. Дуже перспективно. І та команда, основна команда працює добре, і ця команда. Тому перспектива є, і футбол на місцях розвивається правильно. І ми це бачимо, адже настільки багато команд зараз грає у другій лізі, і наскільки хочеться поговорити про кожен матч у другій лізі, наскільки там все цікаво, інтригуюче і закручено. Тож, черговий тур у другій лізі позаду. Пропоную згадати результати матчів і подивитися турнірну таблицю. Матчі 9-го туру у групі А другої ліги пройшли протягом 2 ігрових днів. 5 жовтня відбулося 3 матчі. Скала 19-11 обіграла Реал Фарму. З рахунком 3-1 Ривера 19-08 відібрала очки у Пробоя 1-1. І Полісся 2 обіграло Самбір Ниву 2 з рахунком 4-1. Ще 2 матчі пройшли 6 жовтня. Ужгород виграв у Вільхівців 1-0, а Рух 2 зіграв у нічию із Куликовим Білкою 1-1.
У групі Б другої ліги матчі 9-го туру пройшли протягом 3 ігрових днів. 5 жовтня зіграно було 2 матчі. Тростянець поступився Локомотиву удома 0-1. Нива Вінниця обіграла Металіст 19-25 у яскравому матчі з рахунком 3-2. Ще два поєдинки пройшло 6 жовтня. Колос у меншості обіграв Чернігів 1-0, Олександрія 2. З великим рахунком обіграла Чайку 4-0. І сьогодні, 7 жовтня, дербі Полтавщини завершувало програму 9-го туру другої ліги. У розклад 2 поступилася Гірнику «Спорт» з рахунком 1-2. Таким чином, у розклад 2 програла 4-й матч поспіль, а ось Гірник «Спорт» має 5-матчеву безпрограшну серію. Матчі 10-го туру у групі А другої ліги пройдуть протягом 2 ігрових днів. 12 жовтня «Скала» 19-11 зіграє із «Самбором» Нивою 2, «Рух» 2 прийме Ужгород, а «Полісся» 2 прийматиме «Куликів» Білкою. Ще два матчі пройдуть 13 жовтня, «Ревера» 19-08 приймає «Реал Фарму», а «Вільхівці» – «Пробій». І матчі 10-го туру у групі Б пройдуть протягом 3 ігрових днів. 11 жовтня «Ворскла-2» зіграє із «Локомотивом». 12 жовтня пройде 3 матчі. Тростянець прийматиме Вінницьку «Ниву». Металіст 19-25. Команда юнаків зіграє із Черніговом, а Олександрія-2 зіграє із Гірником «Спорт». І це також центральний матч групи Б у другій лізі. І закриє програму 10-го туру матч 13 жовтня «Колос-2» «Чайка». Щодо турнірної таблиці у групі А другої ліги, то тут усе цікаво. Полісся 2 після 9 турів має 19 очок, а ще 3 команди дихають у потилицю житомирянам. Рух 2, Пробій та Куликів Білка після 9 турів набрали по 17 очок. Знизу турнірної таблиці Реал Фарма після 9 турів команда має 3 очки. Щодо турнірної таблиці групи Б у другій лізі, то на горі продовжує перебувати Колос 2 після 8 матчів у команди Володимира Бондаренка 22 очки, у Чернігова та Гірника «Спорту» після 9 турів по 16 очок. І ці дві команди ділять другу і третю сходинки. Металіст 19-25, друга команда після 9 турів має 4 команди і вона замикає турнірну таблицю. На цьому все. У наступній програмі вже цього четверга проаналізуємо матчі чергового туру першої лізи, який стартує вже завтра у вівторок. Сподіваємося, що дістанемо для вас кілька ексклюзивів і поговоримо про багато яскравих протистоянь. До зустрічі, друзі, за кілька днів. Любіть футбол і до побачення.